Побив та кинув в під'їзді помирати. Оперативники Слов'янська встановили зловмисника, який позбавив життя випадкового знайомого. Ця трагічна подія сталася минулого тижня в мікрорайоні Артема. Повідомлення про побиття чоловіка надійшло до поліції Слов'янська минулого тижня. 45-річного жителя будинку номер 8 на вулиці Вільній знайшли у власному під'їзді. Першим постраждалого побачив сусід, який ввечері повертався додому з прогулянки разом з сином. Відкриває двері. Лежит Валера головой на ступеньке, и под головой кровь уже загустевшая. Ну, смотрю, он живой, все нормально. Я сразу вышел, вызвал скорую. Ну, скорая тут это самое, на связи будьте. Я говорю, я открою дверь вам, все. Ждали минут 15 она. Приехала, потом открыли жену, вызвали его. И потом его погрузили в скорую и увезли. Он дальнебойщик, частный предприниматель. Нормальний парень. А з ким він там, я не знаю, зв'язався. Постраждалого з тяжкими ушкодженнями голови доставили до лікарні. На жаль, за два дні від отриманих травм він помер. Події, які передували злочину, зафіксувала камера спостереження. На записі можна побачити, як постраждалий разом з незнайомим чоловіком підходять до під'їзду, деякий час розмовляють, а потім заходять всередину. Через декілька секунд незнайомець швидко виходить та зникає. Співробітники карного розшуку встановили, що до даної події причетний 41-річний чоловік, із яким потерпілий познайомився увечері скоєння злочину. З'ясувалося, що між чоловіками виник конфлікт, зловмисник пішов у під'їзд за потерпілим та вдарив його по голові, після чого скрився. Зловмисником виявився місцевий житель, який раніше вже мав проблеми із законом. За даними поліції, він вимагав у потерпілого гроші. Під процесуальним керівництвом Слов'янської окружної прокуратури затриманого повідомлено про підозру вчинення злочину за ознаками частини 2 статті 121 Кримінального кодексу України «Умисне тяжке тілесне ушкодження», що спричинило смерть потерпілого. Зловмисника затримано. Зараз він перебуває в ізоляторі тимчасового тримання. За скоєний злочин йому загрожує від 5 до 8 років позбавлення волі.